Питання. Хотілося б дізнатися про плани компанії «Нібулон» щодо реалізації інвестиційного проєкту «Водні ворота України», а саме будівництво нового порту на Херсонщині, який дасть можливість відновити судноплавний шлях ЄС-40. Які нові проєкти на Херсонщині? Збираєтесь ли ви строїти базу отдиха на морі? Так, які плани компанії «Нібулон» по розбудові річних елеваторів? Цікаві Дніпропетровська область. Які інфраструктурні проєкти в рамках соціальної відповідальності бізнесу ваша компанія реалізує на території Запорізької області? Які наслідки це має для розвитку місцевих громад? За якими принципами вибудовуються стосунки із місцевими громадами, керівниками регіону? Чи вимагали у вас хабарі? Хто ваші конкуренти в Україні по кількості і качеству елеваторів, річних, грузових і пасажирських перевозок? Будь ласка, дайте, я буду собі напоминати. Це на двох листках, так? Да? Так. Перше, це в нас... По водним воротам України по Дніпру. Я дуже дякую губернатору Херсонської області Гордієву. Дякую його команді. Я дякую командам і губернаторам Запорізької області Брилю Константіну, його команді. Я дякую команді губернатора Дніпропетровської області. Дякую мерам міст, дякую іншим губернаторам, які знаходяться на Дніпрі і допомагають нам. І дійсно ми завдяки їм, ентузіастам, можна сказати, розбудовували інфраструктуру у цих областях. І я дякую цим керівникам підприємств за підтримку. Якби не вони, то розраховувати на горе міністрів або розраховувати на це мінне поле законодавства, яке в нас є, ми б нічого б не зробили би. І тому я з задоволенням відвідую форуми, які проводять практичні форуми в Херсонській області, в Запорізькій області. Відвідую форуми економічні, де збирається дуже багато інвесторів. І це де дійсно не балачки, а це дійсно люди-практики, які організовують бізнес, і вони вибудовують інвестиційну привабливість в цих регіонах. В прошлому році на економічному форумі мені пощастило підписати разом із губернатором Херсонської області, Андрієм Гордієвим і губернатором Вітебської області проєкт по відродженню Дніпра і воріт для того, щоб відновити судноплавство до Білорусі і вище. І ми запланували будівництво підприємства Херсонської області. Ми від ідеї не відмовилися, ми готові це робити. І Андрій Гордієв, як ніхто розуміє, наскільки складно сьогодні в законодавчому полі почати будівництво. І тому він прикладає дуже багато зусиль, і ми теж для того, щоб нас почули, в першу чергу, в Міністерстві екології, тому що всі прибережні зони, де зараз вони, і тут вже мають статус заповідників, і в даному випадку є указ президента по статусу заповідників, для того, щоб щось збудувати, навіть там, де і не похоже на цей статус заповідника, сьогодні дуже складно. Унормовано все так законодавчо, що сьогодні провести інвестиції дуже складно. Тому ми не покидаємо надію, а маємо надію, що ми це збудуємо, ці підприємства. Далі, по відношенню, ми планували будувати і плануємо будувати два підприємства, це Мар'їнське у Дніпропетровській області, Апостолівський район і Тринівка
от, Запорізької області. Два підприємства. Ми планували збудувати ці два підприємства уже до 1 липня цього року. Ну, ми не тільки не виконали плани будівництва, ми навіть не розпочали вести будівництво, тому що в прошлому році змінилося законодавство України і дали дуже великі повноваження от, громадськості, громадським слуханням, от, для того, щоб вони могли впливати, будувати чи не будувати то чи інше підприємство. Так от, щоб ви розуміли, наша компанія готова була будувати, ну, 6 місяців цього року неможливо було узнати, от, кому перерахувати кошти 19 тисяч гривень для того, щоб організувати громадські слухання. А якщо ми не перерахуємо ці організації кошти, то ця організація по тендеру повинна вибрати ту організацію, яка буде перевіряти, перевіряти законність витримування екологічних норм при будівництві. Після цього, після громадських слухань, вони повинні за місяць повідомити громадські слухання, провести громадські слухання, потім дається певний період, ми повинні відповісти на всі зауваження, потім експертна група повинна перевірити, наскільки солідно, наскільки вірно ці зауваження всі враховані. Після цього ми знову вийти повинні до громадських слухань, доповісти, що всі ці застереження, які були від громадян, вони зняті і що можна будувати. Так от, практично півроку ми не знали, кому платити, і будь-які державні органи відмовлялися отримувати ці кошти, тому що це прямий шлях до прокуратури. От, і прокуратура могла на будь-якому етапі заборонити будівництво, на будь-якому етапі відмовити там видачі, ну, заборонити реалізацію будь-якої експертизи і так далі, то подібне. Тому сьогодні дуже важко, за цю проблему знає і прем'єр-міністр Володимир Борисович, і ми до нього зверталися. Ми зверталися безпосередньо до міністра екології. Ми зверталися і в комітети Верховної Ради, і все інше для того, щоб прискорили унормування всіх цих підзаконних актів до закону по початок будівництва. На щастя, сьогодні практично все вже знято, ці проблеми. Ми вже знаємо, до кого звертатися, кому платити і як працювати, як отримати офіційні дозвіли. І тому в даному випадку ми розпочнемо це будівництво, підготовчі роботи, як мінімум в серпень, вересень місяць на цих об'єктах ми будемо будувати в Запорізькій і Дніпропетровській області. І це не відноситься до того, будемо ми інвестувати чи не будемо в Єгипті. Це проекти по Україні ми вели, ведемо і будемо далі вести в Україні. Так, яке питання там слід?